Познайомилися у спільних знайомих та після трьох місяців залицянь вирішили побратися. Сергій та Валентина стали першою парою у Хмельницькому, які взяли шлюб за добу. І хоча молодята одружилися на швидку руч, кажуть, рішення було обдуманим. За тиждень вирішили обратися і дізналися, що стартує проєкт. Вирішили участь у проєкті і сьогодні подали заяву. Місце вибирали не ми, місце ми спочатку вибрали в школі мистецтв. Просто, так як ми перші, до нас урочисто запросили у зелену залу міської ради. Процедура спрощена, а от сама церемонія – традиційна і урочиста. Біла сукня, весільний рушник, запашні корової та батьківське благословення. І такі звичні на подібних обрядах слова. Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Ось так, заборуки сімейного щасливого життя. Слова кохання. Створення сім'ї – це те, до чого ми йдемо все життя. Це те, що дійсно нас робить основою суспільства. Те, що дійсно раз нас робить щасливим. Я сподіваюся, що просто обов'язково зробить щасливим. Якщо я сподіваюся, що вже є щасливим. Переваги швидкого шлюбу молодята вже оцінили. Та зручніше не означає дешевше. Процедура експрес-одруження обійдеться у копійчину. Нині у Хмельницькому вона стартує від 1100 гривень. А от якщо забагнеться спеціального декору, музик та урочистостей, доведеться розщедритися ще на кілька сотень. Наразі в місті обрали 5 місць, де можна буде провести церемонію експрес-шлюбу. Розписатися за добу у Хмельницькому зможуть не лише містяни, а й пари з інших регіонів. Тож посадовці сподіваються, що до обласного центру тепер їхатимуть не лише на речовий ринок, а й охочі створити сім'ю за один день. Тетяна Пресикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.